На початку сесійного засідання відводиться час для депутатських запитів і звернень. Олександр Ніколаєв перед своїми колегами знову торкнувся теми місцевих податків і зборів. Хотів би поговорити з вами про довіру. Про довіру до нас як депутатів перед виборцями, про довіру до обіцянок міської влади. Минулого засідання, позачергового 9 червня, було прийнято не дуже таке однозначне рішення про місцеві податки і збори. Цьому передувало ряд складних консультацій з підприємцями і з податковою, на яких ставка єдиного податку на 2022 рік була обговорена 15%. Але після сесії до мене звертаються підприємці і запитують, а чому ж так? Домовилися 15, прийняли 20. Що сталося? А сталося слідуюче. Після депутатських слухань, на яких був присутній замначальника обласної податкової, і він сказав, що дивіться, Сміла, ви портите нашу статистику. По всій області стоїть 20, а завдяки вам обласна статистика 19% податку. Ввечері, я не знаю ким, було прийнято рішення про те, що давайте піднімемо до 20%. В 9.45 перед сесією 9 числа відбулося засідання бюджетної комісії, де 4 чоловіка проголосували за. І це рішення було вкладено в наше рішення. Коли я запитував у деяких депутатів після сесії, яку ж ми ставку прийняли? Половина сказала, що та мені все одно, інші говорили 15%. Так, формально і юридично все відбулося згідно регламенту. Але ж як тепер ми дивимося у очі виборцям, як ми дивимося в очі підприємцям, яким ми обіцяли, що буде ставка 15%. Також я вимагаю повернутися до цього рішення, включити його в порядок денний і спробувати змінити ставку до тієї, яку ми обговорювали. Винесення на розгляд сесії питання про внесення змін в рішення про місцеві податки і збори не набрало потрібної кількості голосів депутатів, тож порядок денний його не включали. В ході роботи сесії депутати проголосували за виділення матеріальних допомог ряду смілян на загальну суму 117 тисяч гривень. Також було затверджено майже 50 міських програм у різних сферах життєдіяльності міста на 2022-2024 роки. Проголосували депутати і за резонансне питання реорганізації закладів охорони здоров'я Сміли. Міський голова зазначив, це рішення давалось дуже складно, але іншого виходу наразі немає. Депутат Віктор Овчаренко поцікавився, як будуть обслуговуватись працівники залізниці. Залізниця проводить тендер на проведення медичних оглядів для своїх працівників. Участвує в тендері на сьогоднішній день, в конкурсних торгах участвує і Шевченківська залізнична поліклініка, і участвує в торгах наша міська поліклініка імені Сімашкода. Ну, не факт, що можливо виграє Знам'янка, можливо виграє Цвітково. Все на конкурсних торгах. Об'єднуйте Смілянську лікарню, Смілянську поліклініку. Вони рядом. А отримувати за що, Іван Порфирович? Я вибачаюсь, може ви 4 мільйони долистаєте на зарплату? Чи хтось, може, додасть свого кармана? Я ж не заперечую. Ну, можемо жити, можемо розгалужувати 7, 8, 10 поліклінік. Я ж не заперечую. Де брати кошти на заробітну плату? Де брати кошти, я вам запитую запитання, де брати кошти на заробітну плату медичних працівників Шевченківської поліклініки? Якщо вони уклали угоду з Національною службою здоров'я на 280 тисяч гривень, а фонд заробітної плати складає 800 тисяч гривень. Серед числа земельних питань детально зупинились на поновленні договору оренди землі по вулиці Соборній біля житлового будинку номер 97 для ПП «Рай Агробуд Сміла». Мені земельна комісія доручила вас повідомити, ситуація така. Одним словом, що інвестори звернулися з наміром будуватися, так? От, і просять, щоб ми з вами змінили умову передачі цієї земельної ділянки в оренду. Вони просили зменшити навантаження вдвічі, тобто 300 тисяч. Сьогодні на земельній комісії ми це питання розглядали і прийшли за пропозицією міського голови до такого рішення, щоб середнє обрати 400 тисяч
і прописати в умовах на цю суму виконати, профінансувати ремонт товари, послуги до Волоського міста. Є бажання і наміри, щоб будувати рух на цій земельній ділянці, трьохповерхове торгівельне приміщення, торгівельну споруду. Ну там ви знаєте, що були проблеми і деякі непорозуміння з місцевими мешканцями цього будинку пролягло, тому що будинок в такому критичному стані, але вони дійшли до якогось порозуміння і в плані співпраці, і в плані, що інвестор буде там і облаштовувати благоустрій. Ну, тобто у них конфлікту там не виникає на даний час, ну це якби величезний плюс, і саме головний плюс, що зрушиться з мертвої, ну, да. Точки це питання. Мешканці були проти, Руслан Анатолійович, коли різні варіанти розглядалися, різні були проекти, 5 поверхів, 10 поверхів. Оскільки ну, на сьогодні вони зупинилися на тому, що буде будуватися 3 поверхи, не буде закривати там. Тому проведені загальні збори, знову ж таки, зі слів потенційних орендарів земельної ділянки, я особисто, чесно, не знаю, з мешканцями не спілкувався. Але зі слів ми проводили загальні збори, дороги і гаражі, тому що гаражі там будуть їхати. Слушну пропозицію дав Сергій Анатолійович. В даній ситуації, протягом з 2006 року по цій ділянці було там 10-15, може, гілістерів. І оця сума, я розумію, вона завжди тормозила. Підписання тих договорів і будівництво об'єкту, тому що сума до 2008 року, можливо, вона була незначна, а після кризи вона вже досить таки суттєва цифра. І за цього земельна ділянка стоїть, вона неефективно використовується і по цей день. Забудовник зараз, який планує, він ще буде вносити зміни до документації, тому що там ну, планувалося житло з комерційним приміщенням. А зараз планується просто комерційна будівля. Ми зараз зменшуємо навантаження інвестиційне з 650 тисяч до 400. Але ж ми розмовляли, і я пропоную зменшити і строк виконання з 3 років до року. Тобто, щоб ми, щоб не 3 роки було. Тож депутати погодили продовження договору оренди землі для райагробуд Сміла з умовою, що вони на 400 тисяч гривень профінансують роботи з благоустрою міста.